Віктор Бурлик проти облдержадміністрації. Депутат обласної ради, якого судять за хуліганство в ОДА, подав зустрічні заяви. Підготуємо надзвичайно багато позовів. Це і на обласну адміністрацію, і на завод «Темп», і Вищу раду правосуддя стосовно дій судді Дручкової, яка дала дозвіл на відвід судді Трембача. Я, чесно кажу, не літаю в ілюзіях того, що суд буде боротися проти адміністрації, проти цього тиску, але все, що можемо, ми працюємо в цьому правовому полі. Нині у Хмельницькому міськрайонному суді розглядаються дві справи, де фігурує Віктор Бурлик, каже речниця Алла Плінська. Розглядається кримінальна справа по обвинуваченню Бурлика за статтею 296 частини 1, це вчинення хуліганства. Наразі підготовче судове засідання призначено на 30 березня. Також Бурлик звернувся до суду із позовом про визнання недійсним зберігання договору, який укладений між Хмельницькою обласною державною адміністрацією та заводом «Темп» стосовно зберігання контрольно-пропускного пункту. Наразі ухвалою судді дана позовна заява залишена без руху, оскільки вона не відповідає вимогам чинного законодавства і позивачу встановлено строк для виправлення недоліків. В юридичному відділі облдержадміністрації запевняють, підстав для визнання недійсним договору на зберігання контрольно-пропускного пункту наразі немає. Даний договір є дійсний, ні з ким не скасований. Його дія буде припинена тільки після того, як покладодавець, а саме завод «Темп», попросить нас повернути їм їхнє майно. Відсутність голови облдержадміністрації Олександра Корнійчука на судових засіданнях у цій справі як свідка Валентина Людвік коментує так. Згідно Кримінально-процесуального кодексу, саме статті 65 Кримінально-процесуального кодексу, свідком, на чому наполягає сторона Бурлика, може бути тільки та особа, яка була дійсно присутня, яка може свідчити про те, що про ті події, які відбувалися. Оскільки Олександр Корнійчук не був присутній під час вчинення правопорушення, тому він не зобов'язаний бути у суді, що й визнано судом. Право за позовною заявою про демонтаж контрольно-пропускного пункту у Хмельницькому окружному адмінсуді розглядатимуть 21 березня. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.